Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що компанія «Флагман» приготувала чудову новинку для прихильників фідерної риболовлі. Всім привіт! Мене звуть Олег Демченко, ви на каналі «Флагман Шоп». Тож давайте розглянемо, які саме новинки ми для вас приготували. А мова сьогодні піде про дуже зручні та корисні девайси, які використовуються на фідерної риболовлі. А саме тримачі вудлищ, ще як їх звуть фідерарми, із серії «Армадейл». Це легкі ергономічні фідерарми з однією точкою кріплення, які можна встановлювати на риболовні платформи, а також на крісла з різними діаметрами ніг. Завдяки універсальному кріпленню ми можемо їх встановлювати на діаметри ніг 25 мм, 30 або 36. Виготовлені з алюмінієвого сплаву, завдяки цьому вони легкі, але достатньо жорсткі. Мають телескопічну конструкцію, яка допомагає підлаштовуватись під різну довжину вудлищ. Усі кріплення виконані з надійного міцного пластику, які надійно тримають та фіксують усі частини фідерарму. Замок телескопічної конструкції дуже гарно тримає і фіксує в різних довжинах, як нам потрібно. Також хочу звернути увагу на дуже зручну і корисну фішку в цих фідерармах, як швидкоз'ємний фіксатор. Тобто, що ми робимо? Ми один раз накрутили гребіночку, потім, коли ми відрибачили, ми просто відчиняємо цей фіксатор, витаскуємо гребінку з втулочкою і кладемо в нашу фідерну сумку. І так фідерарм потім склали і перевезли. Потім наступного разу ми приїжджаємо на риболовлю, і щоб знов не вкручувати гребіночку в цю втулочку, ми так само вставляємо, швидко застібнули, розклали, все. Фідерарм у нас в робочому стані. Завдяки зручному та надійному фіксатору ми можемо встановлювати вудлище під різними кутами. Якщо нам потрібно, ми можемо встановити нижче до води або навпаки вище, в залежності від умов. Фідерарми Armadale доступні в трьох розмірах довжин. А саме, самий наймолодший короткий фідерарм в складеному стані складає 500 мм, в максимально в розкладеному стані 800 мм. Середній фідерарм складає в складеному стані 700 мм і максимальна довжина в розкладеному стані 1 метр. І самий найдовший фідерарм в складеному стані складає 900 мм і максимальний виліт в розкладеному 1,5 метри. Саме короткий фідерарм дуже гарно підійде при використанні коротких вудлищ, а також на компактних і маленьких фідерних кріслах. Середній фідерарм більш універсальний, тобто його гарно вони підійдуть при використанні як на платформах, так і на кріслах. І самий довгий більш зручніше буде використовувати на платформі або коли ми використовуємо вудлища 3,90, 4,20 або 4,50. Завдяки тому, що вудлища дуже довгі і нам потрібно кріплення більш довге. Резюмуючи все сказане, хочу зазначити, що фідерарми Armadale, незважаючи на те, що вони мають одну точку кріплення, достатньо міцні і мають мінімальну кількість паразитних коливань. А також вони компактні і легкі при транспортуванні. Я впевнений, що ця серія фідерармів обов'язково знайде своїх прихильників та буде однією з найпопулярніших. А на цьому ми завершуємо наш огляд. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!